А кропивницьких водіїв маршруток вчитимуть культурі обслуговування пасажирів. У мерію продовжують надходити скарги на кермувальників. Ті голосно вмикають музику, курять в салоні, хамлять пасажирам. Вчити тактовності водіїв доручили профільному управлінню міськради. Нагадаємо, перевізники обіцяли підвищити якість обслуговування після підвищення тарифу. Тарифи підвищили, будьте добрі, працюємо. Ми говорили, і вони нам, перевізники, заявляли про підвищення стандартів, про те, що машини на лінію повинні виходити, і це святе правило, чисті, технічно обслужені і перепровірені. Тому контроль жесточайший.